Житель села Засілля Микола Левківський згадує 14 квітня 2022 року. Тоді, каже, вночі російські обстріли пошкодили приміщення місцевого підприємства. Мені сказали, що це горіло вся вулиця, всі дома, де жили люди, які ще не повиїжджали. Але коли вже під'їхавши сюди до цього хлібопереробного підприємства, стояли пожежні машини, декілька машин. Полум'я вдалося загасити, а через 11 днів після події чоловік з дружиною виїхали в село Михайло Ларіне, але іноді, говорить, приїжджали додому. Влітку Микола застав один із обстрілів у себе на подвір'ї. Пряме попадання снаряду у цей великий склад, в якому я зберігав вулики, дрова, сіно. І Бог милував, що на відстані 10 метрів я залишився живим. Ще два снаряди пошкодили паркан перед будинком. Один влучив у присадибну ділянку, каже чоловік. 1 грудня сім'я повернулась додому на постійне проживання. Десь в другій половині січня дали нам електроенергію, появилась водичка. На початку лютого у нас вже був інтернет. А ось Віктор не виїжджав з села. Ну, та страшно було, обстріл був кожен день практично. Воду возили. Треба було, людям допомагали. На другому краю то побило так хату, хазяйство уціліло. Постраждав в квітні 2022-го і будинок сина Зінаїди. В той момент, каже жінка, нікого в оселі не було. Сільрада наша допомогла, дали нам стройматеріал, дали нам пленку до будинка, щоб накрили. Так, якщо буде дощ сильний, то все впаде. І дах впаде на голову, і все впаде. Внукам вертатися немає де. Законсервували будинок самотужки. Внуки хочуть, бабушка, ти нам змайструй доміка, а ми вернемося вже додому, бо вони живуть зараз в Новобузі, виїжджають, а це по дві неділі приїжджають додому. Начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Курувай говорить, внаслідок російських обстрілів в селі пошкоджено 20 будинків, ще 10 зруйновані. У засіллі була засільська школа, був засільський дитячий садок. В одному приміщенні знаходилося. Слава Богу, це приміщення не постраждало, тільки там частково побито. Відновлюють роботу сільські підприємці. Працює магазин. Із пунктом здоров'я села Засілля він, слава Богу, вцілів. Однак зараз поки що не працює, але вірю, що до червня-липня місяці ми запустимо його роботу. Отримати медичні послуги жителі Засілля мають можливість в мобільній клініці в сусідньому Первомайському, куди приїздять лікарі без кордонів. По розмінуванню також активно працює Норвезька народна допомога, яка зайшла на нашу громаду і розміновує зараз сільськогосподарські угіддя, поля. До цього моменту ми робили заявки на ДСНС, на Національну поліцію по розмінуванню домогосподарств. Однак факти замінування території ще є. З благодійними організаціями розглядають і можливість запуску громадського транспорту до центру громади та Миколаєва, каже Максим Коровай. В Засіллі проживає орієнтовно 250 людей. До початку повномасштабної війни їх було більше 600. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.